Ранок, 7 січня. Тривога на Дніпропетровщині. Ракетна небезпека. Я була у підвалі, але в мене є тварини, які дуже хотіли гуляти. І тому я вимушена була піти з ними гуляти. Росіяни атакують Дніпро. Уламок ворожої ракети нищить двоповерховий будинок пані Ксенії, місцевої зооволонтерки. Потім був жуткий свіст, вибух, дим. У мене собаки завжди біжать додому, і тому ми почали біжати. І коли я повернула на свою вулицю, я побачила, що сусід біжить у мою сторону. І потім, коли я добігла до середини вулиці, я побачила, що це мій будинок, який просто склався вщент. У Ксенії проживало 20 тварин. Деякі з них загинули, інші розбіглися. 5 собак загинуло, 5 гуляли зі мною. Ще один безхатній. Я думала, що він зі мною у підвалі знаходиться. Він завжди, коли я бігла у підвал, він теж біг у підвал. Але я його побачила на наступний день. Тобто він один вижив із тих, що тут перебували. Відразу після вибуху сусіди побігли на допомогу, ділиться жінка. Разом розбирали завали та витягували майно. Документи, автомобіль та деякі особисті речі вдалося врятувати. Другий поверх впав, теж розтягнули, знайшли там документи, деякі вцілівші речі, що ми змогли. А потім, коли вже настав момент, коли вже великі груди, стіни вже були провалені, тоді вже визвали техніка. Ксенія мріє відбудувати дім. Для цього приймає допомогу від усіх охочих. Кошти, речі, будматеріали. Долучитися до цього може кожен. Номер картки Ксенії на ваших екранах. Я розумію, що звідси не хочу. Боязно, да. Всі кажуть, мабуть, кудись переїхати. Ні, я тут прикипіла. Це моя перша власний будинок. А ще Ксенія мріє знайти зниклих домашніх улюбленців. І аби скоріше настала наша перемога. Наталія Богиня, Каріна Манукян, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».